Сучасний, зручний та великий. Зелений норвезький автобус вже кілька тижнів курсує Дніпром 107-м маршрутом. Він з'єднує житловий масив Тополя з лівим берегом, за кермом водій з багаторічним стажем – Сергій. Чесна бомба. Большой, вмістительний. Людям нравится. Найбільше у новому транспорті і водію, і пасажирам подобається кондиціонер. Отлично, коли працює кондиціонер, взагалі прекрасно. Кондиціонер, щоправда, довелося прилаштовувати до наших кліматичних умов, адже автобуси приїхали з Норвегії, були орієнтовані на скандинавський клімат. Зараз, кажуть фахівці, усе налагодили і проблем більше не виникає. При управлінні автобусом я можу контролювати температуру в салоні. Якщо ж людям жарко, я включаю кондиціонер. Свіже повітря у салоні – не єдина перевага цього транспорту. Ще одна родзинка – автобуси великогабаритні. Можуть перевозити до 80 пасажирів. Зручні вони і для людей з обмеженими можливостями. З появлением больших автобусів розвужається проїжджа частина і в центрі міста, то, що було помітно, пробочні. Движение, все остальное, все это разрушается. Вже незабаром у Дніпрі великі та місткі автобуси витіснять маленькі спринтери, говорять у міськраді. А на 107-му маршруті до 3 автобусів згодом додадуть ще 9. Вони вже в дорозі. Вони зараз знаходяться в Норвегії. Вони не можуть переправитись паромом, тому що зачинено паромна переправа між Норвегією та Польщею. Автобуси великої місткості зараз працюють не тільки на 107-му маршруті. Додалися схожі і на 124-му А та 36-му. У міському профільному департаменті запевняють, найближчим часом комфортабельний транспорт з'являтиметься і на інших маршрутах Дніпра. Зокрема, буде і масштабне оновлення електротранспорту. До кінця року планують придбати 96 нових тролейбусів і таким чином повністю оновити рухомий склад. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».